Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Хто це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно лагідне, яскраве. А де живе сонечко? На небі. А де у нас небо? Високо-високо вгорі. А що робить сонечко? Гріє, світить. А чим воно обігріває? Промінцями. Послухайте уважно віршик про сонечко. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Що зробило сонечко? Посміхнулося. А кому воно посміхнулося? Дівчинці, яку звати Сонечка. Малята, подивіться, який дує вітер. І стало холодно. Скажіть, де можна погрітися? Можна погріти свої рученятка біля сонечка. Давайте протягнемо свої ручки до сонечка і спробуємо їх зігріти. Чи зігріло нас наше сонечко? Ні, не зігріло. А чому не зігріло? Правильно, у нього немає промінчиків. Давайте зробимо нашому сонечку багато промінчиків, щоб воно нас гріло і звеселяло. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, серветка, аркуш білого паперу з наклеєним сонечком та наші пальчики. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там діточки граються, тебе дожидаються.